Величезне спасибі нашим друзям, колегам і побратимам з Бюйükçeme'de. Особисто вітання шлю і величезну подяку меру доктору Хасану Агюну, всій команді, депутатському корпусу за цю велику допомогу, яку ми сьогодні отримали для нашої громади і для нашої дитячої лікарні. Це два великі котли по 400 кВт кожен, які забезпечать нам проходження опалювального сезону. Котли твердопаливні, можуть працювати на дровах, на іншому твердому паливі за допомогою наших колег, партнерів, друзів, побратимів. Їх виготовили в короткі строки, вони новенькі, тільки з заводу. Це, ще раз кажу, надзвичайно велика допомога для нас і підтримка. Ми з певністю дивимося в завтрашній день, з певністю дивимося на опалювальний сезон, ми пройдемо достойно цю зиму, і наші дітки, пацієнти будуть в теплі. Ті старі котли, які досі працювали в дитячій лікарні, вже давно вичерпали свій ресурс. І фізично, і морально застарілі. Вони 10 разів були ремонтовані, варені, переварені. І, на жаль, зараз не можуть виконувати свої функції. Тому ми звернулися за допомогою до наших побратимів. І вони перші відгукнулися і надзвичайно швидко, якісно все організували. Організували їх виготовлення, доставку в Україну, а також вартість монтажу. Тому величезне спасибі. Ми в неоплатному боргу перед турецьким народом, перед містом Стамбулом, перед Бюйükçeme'de, перед нашими побратимами. Дякуємо вам.